запасли позиції, це накривають. Але, друзі, таке буває на війні зараз. Плитнячко, місцеві навіть не бояться, не хвилюються. Ну, буває. Друзі, ситуація в місті Бахмут. Постійно така, але Бахмут стоїть, Бахмут тривається. На календарі 19 грудня. Всі підрозділи тримають свої рубежі, на деяких ділянках контратакують. Да, нам тяжко, але така доля. Тут зібралося досить таких потужних підрозділів для того, щоб не тільки оборонятися, а й контратакувати. Тому, друзі, не хвилюйтеся. Це буде Україна. Бахмут – це Україна. Тримаємо стрій, друзі. Слава нації! Смерть ворогам!